Фізична та психологічна реабілітація, консультації фахівців, змістовне дозвілля для дітей. Усе це на безоплатній основі чекатиме на відвідувачок та відвідувачів Чернігівського денного центру «Жіночий хаб Святої Ольги», який офіційно відчинив свої двері 17 січня. Проєкт реалізується громадською організацією «Елеос Юкрейн», представником синодального управління соціального служіння Православної церкви України за донорської підтримки Міністерства закордонних справ Латвії та латвійської організації «Центр Марта». Це 10-й хаб, центр, який Еліос Юкрейн відкриває в Україні. Ми хочемо, щоб цей хаб працював як психологічна допомога для жінок і дітей. Також це хаб для ветеранів, жінок-ветеранок, для родин загиблих, родин військовослужбовців. Це фрі, безкоштовно, будь-які групи можуть збиратися, приходити. Ми готові приймати саме в це приміщення, щоб воно працювало для міської громади, для людей. Будь-які презентації, збори, ініціативних груп ми готові допомагати і підтримувати. За словами представників «Елеос Юкрейн», створити хаб у Чернігові вирішили, оскільки в нашому місті та області живуть люди, яким довелося витримати обстріли та навіть окупацію, і вони досі оговтуються від пережитого. Цю ідею підтримала міська влада. Рішення про передачу приміщення для відкриття центру депутати Чернігівської міськради ухвалили на 34-й сесії 13 вересня. Упродовж 2,5 місяців у просторі зробили необхідні ремонтні роботи, завезли меблі та обладнання, аби якомога швидше зустріти перших відвідувачів. Ми чудово розуміємо, що сьогодні і економічний спад в родинах, і психологічна напруга, яка існує, з цим треба щось робити, якось боротися, якось ліквідовувати це все. І тому міська влада і всіляко ми підтримуємо відкриття таких центрів, тому що чим більше їх буде, чим більше дітей, жінок, родин буде залучено до співпраці з такими центрами, я думаю, що тим швидше ми зможемо подолати той депресивний стан, якісь проблеми, які виникають в родинах через воєнний стан, в якому сьогодні ми знаходимося. Основне завдання жіночого хабу Святої Ольги – підтримувати тих, хто цього потребує, кажуть засновники. Тут уже консультують із питань соціального захисту і психологічної реабілітації. Заняття з фахівчинями відбуваються індивідуально або в групі. Є в центрі й місця для відпочинку, де можна почитати книгу за чашкою чаю або кави з печивом та подивитися фільми. Працює в хабі й педагогиня-вихователька, яка організовуватиме змістовне дозвілля для дітей, поки їхні батьки одержують необхідну допомогу, беруть участь у тренінгах тощо. Проте відвідувати простір малеча може й самостійно. Якщо вони є клієнтами нашого центру, мама пише дозвіл обов'язково, тому що ми всі розуміємо, що зараз такий час, що є повітряні тривоги, дитину потрібно кудись вести в укриття, щоб батьки чітко знали, що вона зараз перебуває там, за неї є відповідальний працівник, котрий переведе її до укриття, тому діти вільно можуть відвідувати, але за згоди. У нас також буде програма для ветеранів війни, для жінок ветеранів війни, де буде організовуватись круглі столи, групи взаємодопомоги, групи за інтересами, де вони зможуть проводити свій вільний час. А ще найближчим часом у денному хабі планують організувати заняття фітнесом, йогою та фізичною реабілітацією. Для цього тут обладнали спеціальну кімнату з тренажерами, а також роздягальню та душ. Завітати до центру можна з понеділка до п'ятниці, з 10 до 18.